Доброго дня, друзі. Ви бачите на власні очі збиті засоби повітряного нападу, якими ворог намагався атакувати Україну. Це збитий шахет, це елерон, це безпілотний літальний апарат «Орлан-10», це зала та інші об'єкти. Сьогодні ми підсилюємо нашу систему протиповітряної оборони та передаємо нашим оборонцям чергову партію щодохідних автомобілів, які обладнані крупнокаліберними кулеметами та переносними зенітно-ракетними комплексами. Ми надалі будемо підвищувати захист наших співвітчизників, об'єктів цивільної і військової інфраструктури. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!